Спека уповільнила ділове життя в усій Європі. Однак в Японії такого не допускають. Незвично висока температура для країни вранішнього сонця 38 градусів. Негативно впливає на бізнес-процеси. Вирішити цю проблему взялися в асоціації боулінгу. Тамтешні волонтери збудували справжній майданчик для цієї гри з льоду. До того ж не лише доріжку, а й кулі та навіть кеглі японці в захваті. Це просто чудово торкатися цих крижаних м'ячів. Справжнє задоволення. Я не грала у боулінг вже 10 років, тож отримала подвійну насолоду. Подобається ініціатива. І туристам в асоціації болінгу. Сподіваються таким чином відродити популярність цього виду спорту. Адже за останні 40 років кількість майданчиків для боулінгу в Японії скоротилася аж на 75%. Всі, хто брав участь, схоже, отримали задоволення, особливо маленькі діти. Погодьтеся, приємно охолодитися в такий незвичайний спосіб, коли на вулиці стоїть неймовірна спека. Людові конструкції не витримали й пів доби. Їх просто розтопили гарячі промені сонця. Утім, ентузіасти не засмучуються. кажуть, наступного разу зроблять свої майданчики більш міцними а також пообіцяли проводити такі заходи, що п'ятниці, поки не спаде спека.